Всім доброго ранку! З вами я, Вікторія, рубрика «Слово дня», і сьогодні ми продовжуємо вчити англійську. Сьогоднішнє наше слово дня – це дієслово study, що означає «навчатися», і ми його вивчимо в різних в 5 контекстах. Почнемо з першого виразу. Вираз номер один – study a market, яке перекладається як «вивчати ринок». До прикладу, they studied a market of Ukraine before starting a business here. Тобто вони вивчили ринок України перед тим, як започаткувати тут бізнес. Наступний другий вираз, я б сказала, такий кіношно-театральний. Study a part, що перекладається як вивчати роль. До прикладу, she studied a role of a Juliet for the school play. Тобто вона вчила роль Джульєти для шкільної п'єси. Третій вираз, я б сказала, такий з тих таких дуже поширених, найбільш поширених, це є study law чи languages, тобто вивчати право чи вивчати мови, в значенні опрацьовувати якийсь фах, опрацьовувати професію. До прикладу, when I was at university, I studied two languages. Тобто, коли я навчалась в університеті, я вивчала дві мови. Наступний вираз теж близький мені, як студентці, такі дуже ретельні, яка дуже наполегливо вчилася в університеті, це є вчитися допізна. Англійською буде study late at night. Знову ж таки, з моїх студентських років, when I was a student, I always studied late at night. Because I had to learn a lot. Коли я була в університеті, я вчилась допізна, бо в мене було багато чого вивчити. І останній вираз – це теж такий навчальний, університетський, я б сказала. Study under a professor – навчатися у професора. До прикладу, when I'm a student in Kyiv, I will study under a famous professor. Коли я буду навчатися в Києві, я буду вчитися у відомого професора. Благо, що навчатися зараз модно, тому study – навчайтесь, develop – розвивайтеся, and learn English – і вивчайте англійську. Гарного всім дня!